Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі! З вами Саша Матвієв. Ви вже чули хорошу новину для кожного українця, де би він не перебував? Міністр закордонних справ сказав, що вони відправляють додому, виганяють з Польщі російське консульство. Як вам така інформація, і така новина? Підтримуєте чи не підтримуєте? Якщо підтримуєте, то обов'язково тисніть вподобайку, зробіть репост, так щоб більше людей про це дізналося. Ну і звичайно підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, Кордону та Європи. Давайте з цієї новини і почнемо. Про це повідомив міністр закордонних слав Радуслав Сікорськ. Хочу сказати, що. Деколи в нього такі собі заяви відносно українських біженців, як в Польщі так і Німеччині. До його заяв дуже багато є ще додаткових запитань, з якими я часто і не погоджуюсь. Але ось такі рішення, ось такі заяви, я сприймаю позитивно на 100%. У вигнання відправляють поки що лише консульство в Познані, але і це вже є початок непоганий. Росія веде гібридну війну у Польщі, з'являються спроби диверсії. Мій обов'язок як міністра закордонних справ рішуче відреагувати. Написав і сказав про це міністр закордонних справ. Сікорський додав, що закриття російського консульства у Познані станеться найближчими днями, а співробітники цієї дипустанови будуть оголошені небажаними особами. Польщі. Також глава МЗС додав, що вимагає припинити ведення Росією гібридної війни проти Польщі та її союзників, а закриття консульства в Познані – це перший крок. І у разі продовження МЗС залишає за собою право на подальші рішучі дії. Ну, я думаю, заява Сікорського про те, що Росія зупиниться і не робить різних там провокацій, вони проігнорують точно. Але те, що вони. Ну, скажімо так, не обрізають, але обмежують свої відносини з Росією, як на мене, це добре. Не потрібно там Росії на території Польщі додаткових консульств і того подібного. Я думаю, що справляться якось з тими двома, які ще залишаться. Але на цю заяву і ці дії відреагувала також і російська сторона. Марія Захарова. Я думаю, всі знають, то це така каже, що це ворожий крок по відношенню до Росії з боку Польщі. Ну, слухайте, як Росія поводиться з своїми сусідами і не тільки. Ну, то до Росії таке саме має бути ставлення. Чи ви з тим не погоджуєтесь? І то ще гірше має бути. Наступна інформація вже не настільки приємна і настільки позитивна, якою хочу поділитися, також інформація з Польщі. В Польщі вже не в перший раз лунають вибухи. І це стається у зв'язку з тим, що злочинці таким чином грабують банкомати. Інцидент стався в ніч на 22 жовтня в Ольщині. Там невідомі підірвали банкомат біля магазину Бідронка на вулиці Хозяйша. Вибух був дуже сильний і призвів до чималих руйнувань. Окрім банкомату, постраждав і магазин, пошкоджено двері та всю вітрину. Злодіям вдалося викрасти гроші, які були в банкоматі. Неофіційно говориться, що там сума була приблизно 150 тисяч злотих. А кілька днів перед тим був ще один вибух. Також пограбували банкомат. І це сталося в селі Цибінце, Слубіцького повіту, Любузьке воєводство. Як бачимо, дуже сильно не запарюються злодії, де як там щось продумати, щось там підготувати, яким чином. Прийшли, заклали вибухівку, підірвали, забрали, поїхали. Ну, щось якось так дивно насправді і дуже небезпечно. І ще одна інформація з Польщі. Всі ви знаєте програму 500 яка була, і зараз вже є 800 на дітей. Для чого це було створено? Для чого це взагалі ці виплати? Для того, щоб збільшити народжуваність в Польщі, тому що є реальна демографічна криза в Польщі, вмирає більше ніж народжується. Польща з тим бореться як мій, як може, але ось тепер демографи сказали, що ось 500 Тепер вже і 800 плюс воно взагалі не діє. Тобто, як була народжуваність слабенька, так вона і є народжуваність слабенька, і демографічна ситуація все більше більше і більше погіршується. Демографи Польщі б'ють на сполох. Народжуваність падає. як пише сьогоднішня Жечпосполіта на програму 500 плюс виділено 305 мільярдів злотих. А народжуваність не зросла водночас, масштаби краї крайньої бідності такі ж, як і до запровадження програми. Програма сім'я 500+,» плюс мала дуже обмежений вплив на рівень народжуваності. Ймовірно. Вона сприяла незначному зростанню народжуваності в перші роки після запровадження допомоги, але загалом ситуація не покращилась. Такою є основна теза звіту про реалізацію закону про державну допомогу у вихованні дітей на 23-й рік. Тобто, 23-й рік повністю підрахували, подивились народжуваність, подивились смертність, подивились подивилися видали грошей. О, вона прийшла до того, що не діє. Насправді не діє і вперше в офіційному документі уряд визнав, що програма, яка з січня називається вже тепер 800+, була демографічним провалом у 2023 році. Народилося лише 272 тисячі дітей. А це навіть на 35 тисяч менше ніж прогнозував найгірший варіант. Кардинально низький рівень народжуваності є також результатом зменшення кількості жінок репродуктивного віку йдеться у звіті. Зазначається, що вплив програми на скорочення крайньої бідності теж вичерпується. Ось такі невтішні новини щодо демографічної ситуації на території Польщі. Хоча, сказали би, Польща все ніби є і виплати, і спокійно живуть. Люди є робота, народжуйте, розвивайтесь, працюйте, вирощуйте дітей. Ні, не, не працює, не, не хочуть люди, не народжують, не роблять. Проблема. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. І хороша інформація, позитивна і негативна, ну яка вже є. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою, також поділіться ним і, звичайно, підпишіться на канал. Це надзвичайно важливо для підтримки цього каналу і для розповсюдження інформації.